4 липня нинішнього року виповнюється 40 років з часу заснування канцелярії Хмельницької атомної станції. Історія цього підрозділу, який зараз називається «Загальний відділ», почалася з наказу про прийняття на роботу секретарем директора Тамари Онуфріївни Франковської. Зараз пані Тамара уже на пенсії. Весь час працювала на Хмельницькій АЕС. Є ветераном енергетики. На той час канцелярська служба складалася з секретаря, трьох машиністок, діловода, кур'єра, інспектора і старшого інспектора. Нинішній керівник відділу Світлана Миколаївна Пашинська прийшла на атомну станцію у 1985 році діловодом. Згодом піднялася професійними сходинками і вже багато років очолює цей організований професійний жіночий колектив. Бути керівником – непросто. Бути керівником у жіночому колективі непросто втричі. Ми поцікавилися у Світлани Миколаївни, чи є у неї якісь особливі підходи і методи, можливо, якісь професійні таємниці. Були різні часи, було важко дуже. І навіть були часи, коли порозуміння не завжди було. Але знаходилися, як сказати, шляхи вирішення всіх питань завжди знаходилися. Не можу сказати. Просто виходить. Мабуть, тому що я люблю діловодство, і це передається всім. Я просто скучаю в відпустці. Якщо хтось, може, не хоче виходити на роботу, я з задоволенням виходжу на роботу. Крім Світлани Миколаївни, однією з тих жінок, які найдовше працюють у відділі, є Тетяна Іванівна Прибатень. Її професійний стаж – 30 років. Своєрідною візитною карткою атомної станції є приймальня генерального директора. Тут багато років секретарем працює уважна, доброзичлива, готова завжди допомогти, порадити і підказати Тетяна Іванівна Осіпова. Досвід старших колег охоче переймає і молодше покоління, яке теж вдало справляється з величезним документообігом, а він на підприємстві становить 310 тисяч одиниць на рік. Великою підмогою у роботі загального відділу є створена на Хмельницькій АЕС автоматизована система контролю виконавчої діяльності. А ще дуже важливим є забезпечення сучасною оргтехнікою. Працювати сьогодні цікаво, легко, можна сказати, тому що ми забезпечені всією необхідною технікою, сучасні комп'ютери, є дуже потужний сканер, який робить 50 аркушів за одну хвилину документа. Зараз всі документи скануються і розміщуються в електронній базі. Є також ксерокси, є принтери. То завдяки нашому керівництву ми забезпечені всім необхідним для того, щоб працювати злагоджено і надійно. З нагоди ювілейної річниці відділу бажаємо його працівникам усіх життєвих гараздів і приємної подальшої роботи. Я хочу привітати працівників загального відділу, всіх колишніх працівників служби діловодства, всіх причетних до діловодства і побажати натхнення, здоров'я, миру, гарного настрою і гармонії в душі.